Братство виникло ще в 1996 році з благословення теперішнього митрополита Кирила Василія Семенюка і з ініціативи братів-семінаристів, яке працює до цих пір. У братстві зараз задіяно 66 братів, які стабільно ходять до потребуючих. Це також ми відвідуємо психлікарня, тубдиспансер, будинки сиротинці, які знаходяться в місті Тернополі, і всіх людей, які є малозабезпечені. Також в нас є декілька сімей загиблих воїнів АТО. Акцію до Дня Святого Миколая братство Милосердя проводить від початку свого існування. Кожного року вони готують близько тисячі подарунків і хоч якось тішать цим людей, які цього потребують. Зараз до Свята Миколая у братів-семінаристів уже є іграшки, які їм передала їхня громада з Італії. А от на солодощі грошей поки не вистачає. Ми збираємо кошти для саме тільки для солодощі, які потім запаковуємо в пакунки і розвозимо по будинках. На даний момент ми вже маємо трішки коштів, але знаємо, що яка зараз є ситуація в країні, то не можемо самі забезпечити. Також до наших пожертв ще додаються брати, які складають свої певні такі якісь заощадження і дають, щоб ми зробили це свято. Орієнтовно кожного року ми роздаємо приблизно 1000 подарунків. Це також це є психлікарня, тубдиспансер, ми їх не забуваємо, ходимо, відвідуємо. Братство Милосердя просить усіх, хто може допомогти або солодкими подарунками, або грішми, звертатися до них у духовну семінарію, що у Великій Березовиці поблизу Тернополя.